Слава Україні, поговоримо сьогодні з вами про Божу росу. Що це таке Божа роса? Божа роса це гуманітарна політика в Україні. Ті, які очолюють нашу державу щонайменше 32 роки, завше гуманітарну політику у найвишуканіший спосіб знищували, аби вона не мала національного підґрунтя. Тому що вони дуже добре усвідомлюють, нація, яка знає про себе, ніколи не дозволить. Над собою такої влади. Якщо вона про себе не знає, то вона обирає владу, яка від каденції до каденції знищує українську національну суть. Що я маю на увазі? Кілька китів української гуманітарної політики. Два основні кити української гуманітарної політики це мова і історія. Щодо мови. Ви знаєте, що Прекрасна Верховна Рада ухвалила закон про надання англійській мові практичного статусу другої офіційної. Хоч в законі це не написано, зазначено, що вона стає мовою міжнародного спілкування в Україні, хоч це абсолютно суперечить мовному закону. У 2019 році ухваленому дуже далекому від досконалості, але там чітко зазначено, що мовою міжетнічного і міжнаціонального спілкування в Україні є яка мова українська. А тепер нам кажуть, що мовою міжнародного спілкування в Україні є мова англійська. Далі ми знаємо, що найближчими днями Верховна Рада може ухвалити закон про національні меншини або як вони їх ще назвали. Спільноти. Якщо за цей закон проголосують у такій редакції, який ми знаємо, з відкритих джерел, то на статусові української мови як державної можна поставити крапку. Про що це все свідчить? Це свідчить про те, що Путіну не треба денацифікувати Україну. Денацифікацію України здійснить сама влада. Це означає, що кожна держава, притомна, розуміє, що фундаментом її існування є не лише економіка. А синтез економіки і ідеології. А ідеологія це передусім гуманітаристика в Україні якось не щастить із тими людьми, які проводять гуманітарну політику в національному руслі. Тобто, у нас завжди політику проводять гуманітарну в колоніальному руслі, в руслі залежності від чужих держав. Спочатку це була залежність від Московії, тепер це залежність від англомовного світу. Англійську треба знати, ніхто цього не заперечує, але не замість української, як те, що сьогодні пропонують у вищій школі, можливо, меншою мірою в середній і початковій, але у вищій школі з українською мовою можна абсолютно попрощатися. Вона посідатиме абсолютно вторинне місце. Отже, це те, що стосується мови. Крім того, наші мовні закони і мовні приписи абсолютно не працюють. Тому що навіть в часи війни у нас поширюється московська мова. І конфлікти у нас виникають власне тоді, коли московськомовні вимагають від українців лягати під московську мову. А коли українськомовні типу Фаріон вимагають від московськомовних. Говорити українською мовою, то тоді, звісно, сфаріон роблять, як вони там кажуть, зрадника, когось там здала, належить до ФСБ, ворога, відкривають кримінальні справи і звільняють з роботи. Прекрасний висновок. Тобто нація з абсолютно оберненим світоглядом, нація, яка стоїть не на ногах, а стоїть на голові. Це те, що стосується мовної політики. А тепер, шановне панство, берімо ще одну колону гуманітарної політики. Наступна колона гуманітарної політики називається. Історія, пригадуєте, коли міністром освіти був собі такий українофоб Діма Табачник, він десь здається на Херсонщині збирався балотуватися від єдиної Росії до московського парламенту, які логічні політичні паралелі. Правда, так, от перше, що намагався зробити Діма Табачник переписати українську історію і вилучити з української історії період національно-визвольних змагань, 17-21 року. Тобто саме те, що відбувалося 100 років тому. Якщо, не дай Боже, внутрішні події, які ми сьогодні бачимо в країні, протистояння Зеленського і Залужного, безпрецедентна кампанія цкування Ірини Фаріон, обмеження статусу української державної мови, не будуть зупинені, то нас чекає те, що було у 1900. Році. У 2023 році. На нас чекає війна між Болбочаном, Волохом і Петлюрою. Волог це той, який здавав Болбочана. Петлюра це той, який наказав Болбочана вбити. Те, що ми з вами сьогодні робимо, це шлях Болбочана, тому що Петлюра програв. А Волох, марксист, був ворогом. Сьогодні неомарксисти приходять під стіни львівської політехніки, і вимагають її звільнення, і галицькі хруні ідуть у них на повідку, тому що той, що вийшов з лісу, цього хоче. Я маю на увазі міністра неука і плагіатора лісового. Отже, якщо Діма Табачник з нашої історії хотів забрати ось цей надзвичайно важливий період національно-визвольних змагань 17 21 року, тобто приклад, як не можна діяти. Приклад, як програла соціал-демократія, приклад, як те, що на соціалістичних основах неможливо побудувати самодостатньої національної потужної держави. Тому знищували Болбочана, тому Коновалець, Дуже скептично ставився до зимового походу в Україні, розуміючи, що Україна всередині катастрофічно збільшовичена, тобто, що вона йде соціалістичним шляхом. Він це розумів. Тому він повернувся в Галичину і створив українську військову організацію. А з УВО, з Уво Коновальця, виросла ОУН. А з ОУН виросла Українська повстанська армія. Армія, яка воювала 10 років без зброї, без союзників і без своєї держави, стала легендою. Чи потрібно тим, які сьогодні хочуть переписувати українську історію насправді розвідки про український націоналістичний рух і українську повстанську армію? Думаю, що ні. І знаєте, чому думаю, що ні? Тому що цей проєкт, з як вони його називають, даруйте? Українська історія, глобальна ініціатива, який має на меті чуєте, на, має на меті по-новому поглянути на історію України від прадавніх сучасних часів, а також побачити історію України в європейському глобальному контексті. Зверніть увагу на вату слів. По-новому поглянути на історію України. Слухайте, хлопці, на чолі з пінчуком, тому що пінчук цей проєкт очолив. До цього проєкту, начебто, входить 90 істориків. З тих 90 істориків 50 українців, а 40 чужинців. А що ці чужинці взагалі мають робити в проєкті про українську історію? Що там має робити чужинець? Цо ма П'єрнік до Вітрака? кажуть поляки. Чому чужинці мають писати українцям історію? Це, це, це повторюється Тарасове Шевченкове, німець вашу історію вам розкаже. То тепер нам також будуть німці історію розповідати: німці, американці, англійці, французи, поляки, московити. Вони нам всім будуть розповідати історію. Хто тих 40 людей і хто тих 50 істориків, які допущені до проєкту Пінчука? Далі, що це за формулювання по-новому поглянути на історію? На історію не треба дивитися по-новому. На історію треба дивитися правдиво. Тобто, не приховувати одні факти, а інші виставляти. Не інтерпретувати, як це роблять всякі зайцеви у місті Львові, що працюють в українському католицькому університеті. А просто аналізувати факти. Тобто, у мене складається таке враження, що історія це вішак, на який можна повісити все, що завгодно. Тобто, залежно від того, хто платить тобі за твій курс історії. Це ти і напишеш. Отже. Будьте уважні, коли вам пропонують формулювання по-новому поглянути на історію, а також побачити історію України в європейському глобальному контексті. Слухайте, хлопи. Історію України не треба бачити ні в глобальному контексті, ні в якому там ще, ні в європейському контексті. Історію України треба бачити винятково в одному контексті. І цей контекст називається національним. Ми маємо виставити свою національну оптику на українську історію. Знаєте чому? Тому що поляк має свою національну оптику на свою історію. Тому що московит має свою шовіністичну імперську оптику на свою історію, тому що англієць має свою оптику і англієць не узгоджує свою оптику ні з німцями, ні з французами. І англієць не розглядає свою історію в глобальному європейському контексті, тому що він настільки великий, що йому байдуже хто що про нього говорить. А українці знову намагають намагаються підігнати під якісь нові залежності. І ці нові залежності називаються глобальні, І як вони там ще називаються європейські. Дуже цікаво, що ось це зборище неоісториків. Я їх так і називаю неоісториків, яких патронує пінчук, а отже, фінансує. А хто платить гроші, той і замовляє музику. Таким і вектором піде ця історія. Знаєте, де вони всі зібралися? Вони не зібралися в Києві, наприклад, у Маріїнському палаці. Вони не зібралися, наприклад, у Софії Київській. У нашому поповині нашої релігійної і духовної сили вони не зібралися у Києво-Печерській лаврі. Господи, та могли б і до Львова приїхати, наприклад, зібратися в історичному музеї чи в музеї зброї в арсеналі нашому. Ні, вони зібралися в британському музеї в Лондоні. А за чиї грошики вони туди заїхали погостювати до Лондона? Отже, шановне панство. Чергова фальсифікація української історії під покровом пінчука гряде того пінчука, який був бізнесменом, що впритул співпрацював з Московією. Вся практично металургійна галузь була у його руках. І металопрокат труп різних діаметрів до Московії це був його неймовірний бізнес. Я так бачу, що економічні проєкти його завершилися. Тому що його вічний партнер став українським агресором. І кожної ночі ми слухаємо удари шахедів, кабів і ракет. То тепер Пінчук зі своєї економічної царини, з господарювання в Давосі взявся за що? За спосіб мислення українців? Взявся за свята і святих, взявся за історичну свідомість, взявся за українські знання. Аби їх спрямувати в такому напрямку, щоб українець не почував себе суб'єктом історії, аби він не мав національної оптики. Чи ви думаєте, що ці люди напишуть вам щось в контексті ста томів української повстанської армії? Вони вам виведуть портрети героїв, упівців і бандерівців? Ні. Вони будуть це робити як відомий Зайцев з УКУ, який, до прикладу, у спадщині Донцова шукає лише Лише дві речі, що Донцов-фашист і Донцов антисеміт. Отже, не довіряймо цим людям, тому що ці люди не писатимуть української історії, вони писатимуть пінчуківську історію, вони писатимуть, вони розмиватимуть національний український вектор у глобальному місиві. Панове, в глобальному місові виживають лише ці держави і ті історії. Які формуються на власній питомій національній оптиці. Це так дуже стисло. Я проаналізувала вам другу колону, бо перша це мова, про це я неодноразово говорила. Друга колона це історія, яка у колосальній загрозі, якщо це плем'я з 90 осіб, буде це робити. Зверніть увагу, проєктом керуватиме Незалежна Рада директорів. Перегочемо разом з вами, правда? Незалежна рада директорів запитання, хто їм буде платити гроші? Якщо курує пінчук, то і бабло звітом буде йти, серед членів якої колишній прем'єр-міністр Швеції Карл Більд. Господи, я дуже люблю Шведів, особливо в тому в тій ситуації, коли Мазепа. І Карл X, і Карл X, і Пилип Орлик це прекрасно. Але з якої рації до членів незалежної ради директорів, що пише українську історію, належить колишній прем'єр-міністр Швеції Карл Більд. Відома історикиня від форми історикиня я ум... я умліваю. Добре, що не історикеса. І не історикичка, яка серед іншого досліджувала Голодомор 32 33 року. І скільки жертв нарахувала ця історикиня? Три мільйони, як нам вказують писати, а не 10 і 7. От цікаво, скільки вона нарахувала жертв. Далі якісь Ен Блаум, Це просто фінал. Мріють українці, щоб людина такої етнічності, як Енблау, ем належала до ради директорів, які будуть керувати. Історичну оптику українців. А далі такий собі Борис Гудзяк, творець ліволіберального кубла у місті Львові, що називається з трьох букв Уку. До речі, хочу вам нагадати, що ліволіберальна організація Студенти за свободу, яка фінансується з ліволіберальних середовищ Сполучених Штатів Америки, на прізвище Сенчишин. Під стінами Львівської політехніки, студіюючи в УКУ психологію, вимагала відставки Ірини Фаріон. Вам не видається це дуже логічним і придуманим, продуманим? Отже, тому, коли я чую прізвище Гудзяк, то я відразу кажу: о, будьте обережні, тому що це денацифікація. Це тотожне поняття денацифікація, коли ви чуєте це прізвище. А далі взагалі вершина до цієї ради директорів, з якогось дива входить письменник Сергій Жадан. Це той Сережа, який нещодавно зі своєю пасією у церкві Андрія знімав якісь похабницькі кліпи. Ну, і бригада зібралася. Рада директорів, ви можете собі уявити, що вони нам напишуть, що вони втулятимуть нашим внукам і дітям у школі? Будьмо уважні. І нарешті останнє: ще одна колона, ще одна колона нашої гуманітарної політики. Ага, до речі, дуже зворушливо. коли... Історика, розрекламованого історика, майже так само, як у цього поета лівака на букву «Ж», Якщо його вдягнули у вишиванку, це не означає, що він став українцем. Якщо його вдягнули у вишиванку, це не означає, що він напише вам українську історію. Він напише антиукраїнську історію. А далі ще до цієї когорти належить такий собі грицак, звідки з того самого ліволіберального осиного гнізда з трьох букв, Уку, знаєте, що він зазначив? Він зазначив, що переосмислення української історії в глобальному контексті може бути важливим для української перемоги це шанс зробити світ кращим. Ну більшої маячні годі ще десь знайти. А до чого тут властиво глобальний е, контекст, коли контекст має бути в першу чергу національним? Тобто нам напишуть космополітичну історію. А всім тим, от всім тим, які підпряглися під проєкт, я скажу дуже. Христометійну і очевидну річ. Слухайте, у нас вже даним-давно відбулося відпольщення української історії, тобто виведення її національ... на національний шлях. І знаєте, хто це зробив? І це зробив батько української історіографії Володимир Антонович. Поляк за національністю. Цей поляк за національністю доводив українцям, що вони мають свою українську національну історію. А хто ж відірвав українську історію від московського наративу? А українську історію від московського контексту відірвав Михайло Грушевський, тому що хочуть робити ці новориші, ну зрозуміло, назад злити її в космополітичне місиво. Наші класики вже все зробили. І якщо ви переписуєте класиків, то ви робите те саме, що радянські і совєтські чоловіки в 30-х, 70-х років, коли вони творили радянську версію української історії. Тепер це шобло творить глобальну. Версію української історики. історики дожилися. Цікаво, що думають наші воїни. Наші воїни творять національну українську історію. Оце вони мають писати історію, тому що наші з вами воїни пишуть українську історію кров'ю, а не ці чоловічки, які зібралися в Лондоні в якомусь музеї, а один з них навіть вирядився у вишиванку, до якої він має такий стосунок, як я скажімо, до костюму якогось іншого народу. І останнє, на чому я хочу наголосити, є у нас дуже важлива премія, яку вже неодноразово було спохаблено, опущено і в різні часи. Я маю на увазі Шевченківська премія. Шевченківська премія, і ось нещодавно оголосили тих номінантів на Шевченківську премію, які перейшли через. Перейшли в другий, так би мовити, тур. У процесі першого туру їх було вилучено. Що, на мою думку, є надзвичайно загрозливим. Надзвичайно загрозливим у тому виборі Шевченківського комітету його очолив, його очолив Нищук, бо до цього часу Шевченківський комітет очолював унікальний одіоз на прізвище Макаров, який. Я так зрозуміла, є редактором суспільного вкрай необ'єктивного каналу і дуже непрофесійного. До речі, саме цей канал чи не найпохабніше висвітлював події двох віч, які відбувалися під Львівською політехнікою, співаючи осан студентам з матюковими гаслами брутальними і російськомовними, і абсолютно замовчуючи той майдан, який був на мою підтримку, із високодуховними гаслами і обличчями також. Але суспільне цього побачити не може, власне. Через те, хто їх там очолює. Так от, що ми бачимо в цьому Шевченковому комітеті і виборі, ми бачимо, що розкішний фільм, який конче, потрібно сьогодні українцям дивитися, що називається Тарас Повернення. Оцей фільм Тарас Повернення вилучено. Виштовхано, як кажуть люди, за плечі цю шедевральну кінострічку відразу у так званому першому турі і не допущено до другого туру. Натомість до другого туру допущено дуже цікавий, на думку, фільм, надзвичайно цікаво знятий, з розкішною грою. Я, до речі, була на презентації цього фільму і аналізувала його як мовознавець. І дуже дякую авторам цього фільму, що вони зберегли в ньому українську мовну автентику фільм Панфір. Так, але це зовсім не означає, що тим прекрасним фільмом Панфір треба збити кінострічку Тарас Повернення. Бо до нас реально Тарас Шевченко повертається в часи війни. Задайте, коли наші з вами воїни світі визволили Балаклію і зривали московський плакат на рекламному носієві, то коли вони зірвали цей плакат, то що там побачили? Шевченкові слова. Борітеся поборете. Бо вам Бог помагає за вас правда, за вас сила і воля святая. Згадайте, з яким щемом в голосі і слізми наші воїни читали Тараса Шевченка. Згадайте пам'ятник Шевченка в Бородянці. У нього московити дикі стріляли. Він весь просто прорешечений кулями, але він стоїть. Тобто реально повернення Шевченка потрібне сьогодні до кожної людини. І ось що роблять члени, і там, напевно, ще членки, ні, познущаємося трошки з цієї форми в цього комітету. От цікаво, хто голосував за те, щоб не допустити фільм повернення Шевченка у змагання на завершальному етапі. На що хочу ще наголосити? Це також викликає просто приголомшливе обурення. Що на цю другу туру на Шевченківську премію подано абсолютно антиукраїнську, антинаціональну публіцистику такого собі Олександра Зайцева. Де той Зайцев бігає, по якому лісі цей ліс називається з трьох букв УКУ. Праця про Дмитра Донцова. А чим завинив Донцов Зайцеву та завжди тим самим? Шисти і антисеміт. Ото і весь предмет дослідження цієї людини. Ви уявляєте усе жахіття. Але Шевченківської премії може стати людина, яка у своїх працях утверджує ідеали, категорично супротивні доцінностей, яким служив Тарас Григорович Шевченко. Але не хочу завершувати печально. А втішена тим, що до публіцисти, не до публіцистики даруйте, а у серії літературознавство. і мистецтвознавство є просто четверо осіб, які, на мою думку, будуть дуже поважно між собою змагатися. Я назву тих, на чийому боці я би була відразу. Отже, Набитович Ігор Йосипович, його розкішна праця, сага мистецької родини, Олександр Фредро, Софія Шептицька і митрополит Андрій Шептицький. Тішуся представлено Організацію Українських націоналістів. Браво! Браво Організації українських націоналістів, що висунула на премію пана Ігоря Набитовича. Звісно, що я не можу не назвати іще одного номінанта, перед яким я благоговію. Це пан Василь Яременко, який сьогодні у дуже поважному віці, але продукує такі праці. З якими розминутися неможливо. Праця називається Борис Гринченко національної ідеї, смолоскип. Дуже би не хотілося, щоб Набитович боровся з Яременком. Дуже би хотілося, щоб вони двоє перемогли. Так само дуже хочеться, шановне панство, щоб ми якомога швидше перемогли і якомога меншою, менш кривавою. Ціною, бо для нас надважливе життя кожного нашого воїна. А ми з вами у запіллі обов'язково маємо тримати який фронт ідеологічний. І ці три речі, про які я вам сьогодні говорила: мовну колону, історичну колону і літературну ідеологічну колону. Вони насправді свідчать про те, наскільки в правильному напрямку ідеологічно розвивається наша з вами закривавлена держава. Тому сили нам всім терплячості, невідступності, мужності і не допускайте у своє серце зневіри і безнадії. Праця рятує. Там, на нульовій позиції, рятує автомат, а тут у запіллі рятує нас праця і служіння нашій високій національній ідеї. Слава нації, смерть ворогам!